Почнемо, напевно, з тих останніх подій, які от у нас вирують. І це, якби це дивно не було, це не ситуація з Герусом Ляшком, а це ситуація з телеканалом «Прямий». І я так розумію, що ви захищаєте цей канал, правильно? Ви говорите, що це такий форпост, і Порошенко так само захищає. Справа в тому, що я завжди захищав всі телеканали, мені здається. Ну, Да. прямо як Шуфрич. Мені здається, що краще, ніж Шуфрич, бо я взагалі вважаю себе кращим за нього. Добре, в чому полягає, чому саме «Прямий» захищаєте, а, скажімо, як всі, ви захищали 112, Ньюзван, ЗІК, наш, дивіться, коли... +1 і Інтер, Дивіться, коли по 112-му з часів минулої влади були в них розборки по їхніх там ліцензіях, так, я писав депутатський запит на те, щоб чому і як там питають їх про ліцензії. Коли створювалася так звана комісія в Верховній Раді, по ЗІК 112 Ньюзван я за неї не голосував. І свідомо не голосував і озвучував свою позицію, бо вважаю, що влада має тримати руки від ЗМІ подалі. Сьогодні «Прямий» телеканал – це телеканал, який транслює незручну позицію для влади, в якому є багато критики Зеленського, і коли до його власників приходять з обшуками, причому я взагалі не розумію, там справа є про те, як купили «Прямий» канал. «Прямий» канал ніколи не був державним. Тобто, як одна комерційна структура купила в іншої, яке діло там йдеться про сплату податків. Тобто, те, що я читав, я не є ДБР, а ніхто інший зараз, в принципі, слідчі дії і не може впроваджувати, насправді, не прокуратура ж. То ДБР, очевидно, Державне бюро розслідувань проводить розслідування. Сказали, що не сплатили податки при операції купівлі каналу, коли там він... До того ж він належав, і називався він Тоніс, і належав він якраз, не знаю точно чи, родині Януковича вже насправді. Я бачу одне. Є канал, який критичний до влади, і є влада, яка приходить до його власників.